Сьогодні ми будемо мати особливе служіння, служіння, ну як би можна так сказати, сім'ї, коли будуть служити на тему сім'ї, сім'ями будуть співати. Ну ми почуємо цю, я думаю, гарну програму, яка буде для слави нашого Господа. Ми також будемо молитися за недільну школу сьогодні. Майже останній день занять, наскільки я знаю, і просили помолитися церкву за заняття, які проходять у класах. Читаю 126-й псалом. Коли дому Господь не будує, даремно працюють його будівничі при ньому. Коли міста Господь не пильнує, даремно сторожа чуває, даремно вам рано вставати, допізна сидіти, їсти хліб загорьований. Він і в спанні подасть другові своєму. Діти, спадщина Господня, плід утроби нагорода, як стріли в руках толо велетня, так і сини молоді. Блаженний той муж, що сагайдака свого ними наповнив. Не будуть такі посоромлені, коли в брамі вони говоритимуть із ворогами. Станемо для молитви. Благословенно ім'я Твоє. Слава Тобі, благословенний Господь. Слава Тобі, наш премудрий Господь. Нехай все буде для слави Твоєї, Господь. Нехай святиться ім'я Твоє. Благослови, Господь, своїм благословенням. Нехай все буде для слави Твоєї. Нехай святиться Твоє благословенне ім'я. Наш благословенний Господь, ми дякуємо Тобі, що сьогодні вже другий раз ми маємо цю добру нагоду бути у домі Твоєму і поклонятися Твоєму святому імені. Ми дякуємо Тобі, що Ти дав нам життя, Ти дав нам здоров'я, Ти дав нам можливість бути на цьому святому місці. Ми просимо Твого благословення, Господь, також на наших діток, на підлітків, на недільну школу, які займаються останній день, якраз у цьому навчальному році мають ці останні заняття. Господь, благослови їх. Я прошу Тебе, хай милость Твоя, благодать Твоя, милосердя Твоя, охорона Твоя буде у їхньому житті, а також у житті їхніх вчителів. Благослови їх своїм благословенням. Ми дякуємо Тобі, Господь, що в нашій церкві ми маємо таку школу. Ми дякуємо Тобі за вчителів, які посвятили себе для праці із нашими дітьми. Благослови їх, Господь. Ми просимо Тебе, Господь, також благослови сьогоднішнє служіння. Благослови цю програму братів, які будуть служити проповіддю Слова Твого, пісні, які будуть співатися групами, сім'ями, Господь. Хай все це буде прийнято Тобою, як цей фіміам, як жертва, яка приноситься для Твоєї слави. І хай це буде для нашого благословіння уроком для нас, Господь. Нехай через усе святиться ім'я Твоє, добрий Господь, Тобі хвала. Амінь. А зараз я всіх запрошую, заспіваємо разом цей псалом, також за сім'ю по цій темі зібрання. Сім'ю Спасителя сотворив. Небі, і мир желаю.
це для початку служіння, щоб сократити время і бути говорящим, говорящим Слово Боже, тільки як Слово Боже і Слово Боже. Будемо читати Слово і обращати внимание на зачитане місце Священного Писання. Бытие, 15 глава, говорить так. В четвертом роде возвратятся они сюда, ибо мера беззакония Мореев до сей еще не наполнилась. Это слова самого Бога к Аврааму. Бог заключает завет обетования с Авраамом о потомстве его. Вот обратите внимание предыдущие стишки. И сказал Господь Аврааму, знай, что потомки твои будут пришельцами в земле не своей, поработят их и будут угнетать их 400 лет. Но я произведу суд над народом, у кого они будут в порабощении, после сегодня выйдут с большим имуществом, а ты отойдешь к отцам твоим в мире, будешь поребен старости доброй. В четвертом роде возвратятся не сюда, ибо мера беззаконий, а Мореев доселе еще не наполнилась. Это завет обетования Бога с Авраамом. Завет обетования о Христе. Апостол Павел в послании Галатам 3:17 говорит ясно, конкретно, для всех говорящих, слушающих и призывающих. Я говорю то, что завета о Христе, прежде Богом утвержденного, закон, явившийся спустя 430 лет, не отменяет так, чтобы обетование потеряло силу. Апостол Павел, воспитанник Гамалиила, говорит, а я говорю то, что завета о Христе, прежде Богом утвержденного, закон, явившийся спустя 430 лет, не отменяет так, что обетование потеряло силу. Читаем Исход 12 главу, 40 стих. В трех представляющих Библиях находим такие слова. Вот последний перевод. Времени же, в которые сыны Израиля обитали в Египте, было 430 лет. Синодальный перевод говорит, времени же, в которые сыны Израилевы и отцы их обитали в Египте и в земле Ханаанской, было 430 лет. Славянская Библия, я брал уроки литургии, читаю на славянском. У меня есть полная неканоническая славянская Библия. И там говорится прямо, времени же, в которые сыны Израиля и отцы их обитали в Египте и в земле Ханаанской, было 430 лет. Позвольте представить учение, которое записано так, как мы говорим, в Библии, как это было и как оно есть. Обратите внимание, Бог говорит в четвертом роде. И когда мы читаем Исход славянскую Библию, там говорит, и обвел народ израильский, не повел прямым путем, а привел им к морю. В русской Библии говорится, вышли сыны Израиля из Египта вооруженные. В славянском говорится, в пятом роде вышли сыны Израиля из Египта. Давайте обратим внимание, как говорит Писание для нас, дабы нам видеть и разуметь. И вот, когда Яков уходит от Лавана, он говорит, таковы мои 20 лет в доме твоем. Я служил тебе 14 лет за двух дочерей твоих и 6 лет за скот твой, а ты 10 раз переменял награду мою. Яков был Лавана 20 лет. И вот Яков жил в земле странствования отца своего, в земле Ханаанской. Вот житие Якова, Иосиф, 17 лет, пас скот вместе с братьями своими, будучи отроком, сыновьями Валы, сыновьями Зелфи, жен отца своего, и доводил Иосиф худые о них слухи от отца их. Это уже прошло 17 лет,
когда он отошел от Лавана. И в эти 17 лет Иосифа продают в Египет. 17 лет. Так говорит Писание. Здесь никто ничего не выдумает и не добавит. И любое учение книгу Бытия истолкует как историю. Так и не иначе. Читаем дальше. «И пришел Иосиф и возвестил фараона, и сказал: отец мой, братья мои, с мелким и крупным скотом своими, со всем, что у них пришли из земли Ханаанской, и от они в земле Гесем». Фараон сказал Якову: сколько лет жизни твоей? Яков сказал фараону: дней странствования моего 130 лет. Малые и несчастные дни жизни моей, и не достигли до лет жизни отцов моих во днях странствования их. В этот момент, когда предстает Яков пред фараона, ему 130 лет. Иосифу 39 лет. Почему 39? Потому что когда Иосифа представили пред фараона, ему было 30 лет. Прошли 7 лет изобилия и прошли 2 года голода. Это 9 лет прошло ровно от того, как предстал Иосиф пред фараона. Иосифу 39, Якову 130, Левию, старшему брату, приблизительно 51 год. Вот поколение Левиных. Поколение Левино, поколение Хевроново, поколение Махлиево, поколение Мушиево, поколение Кореево. От Каафа родился Амрам. Имя жены Амрама Иехаведа, дочь Левина, которую родила жена Левина в Египте, а она Амраму родила Аарона, Моисея и Мариам, сестру их. Некто из племени Левина пошел и взял с того же племени Иехаведу. Это Амрам, сын Каафа. Он является племянник для Иехаведы, которую родила Левию, жена Левия в Египте. Она выходит, да, за Каафа, за Амрама замуж. Всех дней жизни Амрама 137 лет. И она родит Амраму, Мариама, Аарона и Моисея. Моисей 80 лет выходит из Египта. Сыновья Каафа, это вторая, первая параллельпоминана 23.13. Амрам, Ицхар, Хеврон и Озиил четверо. Сыновья Амрама, Аарон, Моисей. Аарон отведен был на посвящение, отделен был на посвящение. Вящение ко святому святых, он и сыновья его навеки, чтобы совершать курение пред, пред лицом Господа, чтобы служить ему и благословлять именем его навеки. А Моисей, человек Божий, сыновья его, причтены колену Левина. Здесь ничего не добавишь. Бог говорит к Аврааму: в четвертом роде выйдут они отсюда. Позвольте, сокращая времени, называть действия, имена, и чтобы каждый знал, что все записано в Священном Писании. Первое поколение в Авраама Исаак, сын обетования. Когда Господь заключает завет обетования с Авраамом, ему 75 лет, и ожидает 25 лет, покуда родится сын Исаак. Столетний Авраам, и родится сын Исаак. Исаак женится в 40 лет. И 20 лет ожидает, когда у него родятся Исав и Яков. Ему было 60 лет. 130 лет был Яков, когда вошел в Египет. 130 лет. Это период до того времени, от завета обетования до входа Израиля в Египет. 130, 60, 190 и 25 лет ожидания Исаака. 215 лет. Когда взять
Обратіть внимание, когда они пришли в Египет, то Левию 51 год. Здесь не добавишь и ничего не выдумаешь. Там у него родится дочь. Она выходит замуж и родит Моисея. И Моисей 80 лет выходит из Египта. Всех дней жизни Амрама 137 лет. Если он родил Моисея в 56, он еще год шел с сыном своим по пустыне. Если он родил его в 50, то еще 7 лет шел с сыном своим по пустыне. Значит, получается, Священное Писание и Слово Бога исполнилось, когда он сказал Аврааму в четвертом роде. Мать Моисея в четвертом роде, отец Моисея в пятом роде. Вся вероятность заключается в том, что, вероятно, и мать Моисея еще была жива при жизни, когда они вышли. Но были и меньшие дети Вениамина. Они были в четвертом роде. И посему на этот период, когда мы отняли 215, остается 215 лет. Когда отнять 215 остальных, 80 лет жизни Моисея остается 135 лет. Эти 135 лет приходят на тот период, когда Яхаведа родится, вырастет, выйдет замуж и родит Моисея. Но если Израилю усунуть туда 430 лет, то на этот период остается 350. Это нонсенс. Это бессмыслица. Почему мы должны наблюдать, что мы говорим, как мы говорим, что мы исповедуем, как мы служим? Духовным да наблюдает за духовным. И не просто называться духовным, а быть душевным. И Слово Божие живо и действенно. И всякое слово, которое записано в Священном Писании, оно относится к вопросу спасения. Не найдет человек ни одного слова в Библии, в Священном Писании, которое не касалось бы спасения нашей души. Которое не касалось бы нашего обетования в этом слове. Исследуйте Писание. Ибо вы через них думаете иметь жизнь вечную, они свидетельствуют о мне, говорит Господь. И апостол Павел в Новом Завете говорит, а я говорю то, что завета о Христе, прежде утвержденного. Закон явившийся спустя 430 лет. И так как интерпретирует славянская Библия и синодальная русская Санкт-Петербургская Библия, перевод правильный. То, что интерпретируют многие украинские, английские, и вот этот новый перевод, надо обращать внимание и бодрствовать. Наблюдайте, что слушаете, как слушаете, ибо сии двери относятся к спасению, к вопросу спасения вашей души. Слух, зрение, чувства тоже относятся к спасению нашей души. Почему многое говорят отсюда о такой понимарнолюбство, которое отирается возле этих тоже дверей. Многие вещи являются искушением и не бодрствованием для нашего глаза, для нашего уха. Итак, открой слух твой для слышания слов Священного Писания, и да благословит тебя Господь. Аминь. Совершим молитву. Ибо ты милостью, лаской и благословением Твоим посещаешь, благословляешь и благоволишь до нас. Господи, не по заслугам, не по достоинству нашему, но по величайшему Твоему отцовскому, батьківському благомилосердию благоволению. Мы живем и существуем, предстоим лицу Твоему, Господи. И призываем имя Твое, Господь, и богатство имени Твое, страх Твой, как богатство для душ наших, как богатство вразумления, как елей жизни для души нашей. Ибо страх Твой – начало познания путей Твоих, начало премудрости. Господи, благослови каждую душу, каждое сердце. Научи нас Слову Твоему. Научи нас бодрствованию Твоему. Научи нас, Господи, руководи и управляй водительством Твоим. И да будет слава Тобі в нас и над нами, в нас и в дітях наших. Господь, прими молитву благодарности и почуй наше прохання, Господи. Благослови нас, открой слух наших к слышанию слов Твоих, дабы уразуметь, дабы познать волю Твою, волю совершенную, спасающую, благоугодну, не ту волю, позволяющую всем и все, но во славуся Твоего имени Твоего, да будет царство Твое в нас и над нами, во веки веков. Аминь.
сім'я – це дерево родини, широким листям на гілках – це роздоріжжя, де з дитинства життєвий починаєм шлях. Сім'я – це те гніздо, з якого всі пташенята у політ летять, але до гілля того вертаються крізь далеч літ. Щоб знову у гніздечку тому ще побувати хоч на мить, бо що ще є рідніше тому, тож в сім'ї ваші бережіть. Не обминайте добрим словом, увагою не обходіть, зігрійте ласкою і любов'ю, або сльозами окропіть. Так дерево сильнішим стане і буйним цвітом зацвіте, обгорне ніжно вас гілками і корінням глибше проросте. В нашій хаті, де завжди буде в дворі дітвора, не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя, не вічно з нами будуть батько й мати. Дитинства в юність перейде життя. Не завжди будуть нам допомагати тим діткам, що були колись разом. Роки не ті, крізь сльози скаже мати тремтячим голосом і зморщеним чолом. Не ті роки, крізь сльози скаже мати тремтячим голосом і зморщеним чолом. Роки міняють молодість на старість, і прийде час, прийде така пора. Нас спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю проспівані слова. Нас спогади повернуть у дитинство, як стануть дійсністю розпівані слова. Не забувайте батьків шанувати, не забувайте їхнього тепла. Не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя. Бо не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства старість перейде життя. В нашій хаті не завжди буде в дворі дітвора, не вічно з нами будуть батько й мати, з дитинства в юність перейде життя. Не вічно з нами будуть батько й мати, дитинства в старість перейде життя.
життя. Не вічно з нами будуть батько і мати, краса зів'яне пролети життя. Слава Богу. Крепость, созданная Богом, она живет и радует собой, коль в жизни нам начатая дорога благословенна Господа рукой. Какое счастье слышать голос детский и радостный, и беззаботный смех, и малышам передавать в наследство любовь души и доброты успех. Великий Бог, Господь путеводитель, благослови все семьи на земле, веди в Твою небесную обитель, живя с Тобою созданной семье. Счастье в том, чтоб жертвовать собою себя другим, всецело отдавать, идти вдвоем нелегкою тропою, тропою под названием любовь. И несмотря на камни и преграды, и трудности на жизненном пути, с Иисусом проходя через испытания, войти с семьей в небесную страну. Великий Бог, Господь путеводитель, благослови все семьи на земле, веди в Твою небесную обитель, живя с Тобою созданной семье. Великий Бог, Господь путеводитель, ведь благослови все семьи на земле, веди в Твою небесную обитель, живя с Тобою созданной семье. Слава Богу. Слава Богу, брати і сестри. Бог дозволив нам вдруге сьогодні бути в домі молитви. Це є добре, це є прекрасно. І маємо сьогодні перед Богом таке служіння, де в більшості участвують сім'ї, співають і прославляють нашого Бога. То я так дивлюся на наше життя сьогодення, і як чудово все Бог створив. Бог створив сім'ю. Коли створив перших людей, тобто Адама, то він побачив, що не добре бути Адамові самому, і він створив йому помічницю. І це є добре, і ми вчора мали весілля, хто був присутній, ми бачили, коли молоді люди одружуються, і так воно є, і так має бути, це є добре. Але велика відповідальність лежить на нас, батьках, на татові, як священнику в сім'ї,
на матері, як виховати наших дітей. Тому що життя, воно реальне, і люди в цьому світі, вони багаті люди, або які люди не знають Бога, вони хочуть своє життя продовжити. Вони не можуть його продовжити, вони можуть відняти в когось іншого життя, але для себе вони не можуть продовжити. Я пам'ятаю, як мій тато говорив, що ці люди, вони, багаті люди, могли б купити багато собі років життя за свої мільйони, але в їх немає такої можливості. Я так думаю про те, що наскільки важливіше повинно думати ми про те, що життя наше, воно вічне життя. Це воно набагато більше, ніж пожити ще декілька років на цій землі просто так, своє задоволення. І коли Бог говорив із Лазарем, коли він говорив про те, що згадай, або з цим багатим чоловіком про Лазаря, згадай, коли ти першествував, коли ти блистательно жив на цій землі, а Лазар мучився, а тепер навпаки, Лазар, він має вічне життя з Богом, а ти мучишся. І тому не стоїть міняти оце в своєму житті, оце просто земне тимчасове на вічне. І пам'ятати про те, що вічність, вона набагато, ну вічність це просто... Немає навіть такого порівняння, що воно довго буває, воно повсякденно і воно повсякчасно. І вічність без Бога – це є зовсім страшно нам залишитися в такій участі, коли ми знаходимося без Бога, або хто-то гине. І тому серйозно відноситись до плану нашого спасіння, до плану спасіння наших дітей. Читаю Євангелія від Луки, 19 розділ, 41 вірш. Це Ісус плаче за Єрусалимом. І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: «О, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховано це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин своїх». Ті люди, які жили в той час, коли Ісус Христос жив на землі, це, я думаю, щасливі ті люди, коли бачили фізичними своїми очима, коли Ісус Христос навчав народ притчами, коли навчав і говорив про блаженство. І одного разу, коли побачив людей, він змилостився над ними. Ми знаємо ці історії, коли нагодував багато тисяч людей. І ці люди, вони чули про це і бачили це. І коли одного разу побачив оцього чоловіка, який вийшов йому на зустріч, в якого жив легіон злих духів, і Ісус сказав тільки слово. І цей чоловік, він був свободний. Слава Богу, брати і сестри. І сьогодні Ісус Христос є той самий на цьому місці. Сьогодні Ісус Христос, він не змінився. Він може сказати слово, і буде здорова дочка Єїра, буде здорова моя і ваша дочка, моя і ваша проблема буде рішена. І коли Ісус Христос побачив, коли учні кричали: «Боже, помилуй і спаси, бо ми гинемо, ми хочемо або можемо потонути, це є смерть, це фізична смерть». І Ісус сказав тільки одне слово, і буря втихла, море перестало шуміти. І це сказав Ісус Христос, Син Божий. І люди йшли за ним тисячними натовпами. Вони хотіли його слухати, виходили до нього в пустиню, і Ісус Христос їх навчав. Але коли прийшло це закінчення його часу, місії на землі, Ісус їде на ослі в Єрусалим. І він побачив це місто і заплакав. Каже: «О, якби ти пізнало». Сьогодні стоїть наше питання, якби ми пізнали час наших відвідин. Сьогодні ми живемо матеріально забезпечено, і це слава Богу, що ми маємо все необхідне для життя і благочестя. Але тут говориться, що потрібне для миру тобі, бо ти не знаєш, що прийдуть на тебе ті дні, коли вороги тебе оточать, коли зрівняють із землею оцей Єрусалим, і не залишиться каменя на камені. За що? За те, що ти не зрозуміло твого посіщення. І в нашому житті так само. Як важливо мені, коли в мене тільки дітки підростають, коли тільки починають спинатися на ноги, як мені, як батькові, як священнику, важливо зрозуміти, і не втратити того часу спасіння. Як я знаю інші такі багато прикладів із життя людей, коли батьки говорять, що діти для них щось просять, або говорять, хочуть щось розказати, поділитися своєю радістю, то у батьків немає часу.
І це є так, воно, життя настільки воно бурхливо продовжується, і настільки ми зайняті своїми справами, цими маловажними, те, що сьогодні воно є важливе, те, що сьогодні ми думаємо, що це все, воно завтра викидається, нікому не потрібне. Якщо подивитися на минулий рік, на наше життя, яке пройшло трошки, і що в нас тоді було цінне, сьогодні воно зовсім безцінюється. Це матеріальний час, матеріальні цінності, вони проходять досить швидко. І стоїть про це подивитися. І коли в дітей або у батьків не вистачає часу для дітей, коли вони хочуть говорити з ними, то потім, коли син підростає, коли в його є авто, коли він може десь поїхати, тато хоче з ним порозмовляти. Синок, дай я з тобою порозмовляю. І вже стоїть зовсім по-іншому, тато, у мене немає часу. То як важливо нам зрозуміти про те, нам молодим, молодшим, кого підростають діти, старші люди говорять, почекай, можливо, хай на твої діти підростуть. І я так думаю, ну, можливо, так, вони підростуть, але як важно, щоб вони підросли і вони були благословінням для церкви. Слава Богу, брати і сестри. Як важливо в нашому житті дійсно зрозуміти час відвідин наших. Коли у мене все благополучно, коли все добре, і мені здається, так життя воно і повинно проходити. Але коли переживання, до кого ми приходимо, брати і сестри? Ми приходимо до нашого Бога, який може сказати. І якщо сьогодні відповідальність за наше спасіння і за спасіння наших дітей, воно лежить на мені, воно лежить на кожному батькові. І це воно досить серйозне. Якщо продумати про вічність, як я говорю, подумати про те, що нас чекає, що чекає дітей, які відійшли від Бога, це є страшно. Подумати про те, що навіки вічні ми розлучимося. І коли ми співаємо одну пісню, що говорить, з чим явлюся перед Богом, як той час прийде, а як закінчиться дорога, сонечко зайде. Чи з колосом добірним снопик принесу, чи війти я буду гідний у небес красу. І дійсно, сьогодні у нас питання стоїть, бо життя настільки воно швидко просто спливає, коли ми дивимося на старших людей, дивимося вже на наше покоління, і настільки воно швидко все міняється, настільки воно прогрес, і ця комп'ютеризація, вона настільки вся рухається, і ми знаємо, воно все йде до кінця. Але сьогодні важливо нам стояти в істині Слова Божого. Із сторінок Священного Писання багато є прикладів про те, як люди відносилися, коли Бог їх посіщав. Коли ми згадаємо про пророка Іону, коли Бог сказав до Іони, прості слова сказав, Іона, іди проповідуй на це місто, бо зло прийшло перед мене. Воно прийшло перед Бога, це зло, яке було в Ніневії. Багатотисячне населення Ніневії, воно робило зло. Іона втікає, ми знаємо цю історію, але коли Іона прийшов і говорив декілька слів, ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована. Це вся проповідь Йони для Ніневії. Він іде і проповідує. І він нічого ультиматума ніякого не ставить. Якщо не покаєтесь, якщо не примиритесь, якщо не помолитесь, ні, такого не було. Там говориться, ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована. Він настільки це серйозно сказав слово, що люди, вони зразу попадали. Ці люди зразу почали молитися, і коли слово дійшло до царя, він оголосив піст. І Ніневія не була зруйнована. Слава Богу, брати і сестри. Свого часу, коли буває, що Бог скаже вже вирок, коли до Єремії Бог говорить, якщо я скажу на цей народ, що я хочу його погубити, але народ вернеться до мене, я його не погублю. Але якщо навпаки, якщо народ, я хочу його благословити, я хочу йому дати будущість, я хочу йому дати надію, але народ, каже, відвернеться від мене, Бог міняє свої плани. Це ми говоримо про Ніневію, і Ніневія не була зруйнована. Якщо говорити про цю вдову, яка була за часів Єлисея, коли вона з плачем приходить. Представте собі таку картину, коли мати і має двох дітей, і ці хоче рабовласник або цей чоловік-позичальник забрати. Це є страшна картина, коли читати її серце, вникаючи про те, входячи в цю ситуацію, коли цих дітей, яких вона має тільки двоє, чоловік помер, але хоче забрати цей чоловік, який позичив свого часу гроші. І цього чоловіка вже немає в живих. І він
І вона каже: «Раб твій, а мій чоловік, ти знаєш, що він боявся Бога. Ти знаєш, що він боявся Бога. І він залишив оцей чоловік, який був синів прочих, залишив добру спадщину для своєї дружини, для своїх дітей, щоб вони знали, до кого звертатися. Слава Богу, брати і сестри. Він навчив оцих своїх дітей, навчив свою дружину, щоб звертатися до Бога. Скажіть, хто міг би допомогти цій жінці в її ситуації, коли цей прийшов забирати їх? Ніхто б не міг допомогти, але вона знає до того, хто допоможе. Я знаю такі випадки, коли діти, і ми сьогодні вже чули вранці, коли багато років проходило, але Слово Боже, воно є незмінне. Воно Слово, якщо Бог сказав, воно так буває. Якщо Бог сказав на зло, але людина повертається, да, Бог міняється. І коли чудово було зроблено, коли по Божому Слові ця жінка назбирала цих посуд від сусідів. І вона прийшла, закрила двері і почала наливати. Важно в нашому житті, коли, можливо, ніхто не бачить, взяти закриті двері і взивати до нашого Бога. Тільки Бог може допомогти в наших проблемах, в наших бідах. Тільки Бог може спасти нашу сім'ю. Коли я сьогодні розмовляв з одним з наших братів, то він говорить, що ну хто нам може допомогти? Дивлюсь, каже, на своїх внуків і думаю, ну як їх зберегти в цьому світі? Молюся, скільки можу. І я так думаю, що який ще метод може бути, як тільки не піст і молитва. Як тільки піст і молитва і може вимолити нашого Бога майбутність для наших дітей. Це є досить важно в нашому житті пам'ятати про це. Це я не говорю для того, щоб ну, просто так сказати, але я хочу сам робити так і роблю так, і щоб ви разом з тим. Тому що коли сильна сім'я, коли віруючі діти, коли ми є всі в церкві, в Домі Божому, то є сильна церква, це є сильне суспільство, коли ми можемо проповідувати слово і іншим оточуючим для нас людей. Хай допоможе нам Господь, щоб нам завжди пам'ятати про те і розуміти про час наших відвідин. Дійсно, життя воно проходить, і коли хто-то подивиться в 50 років, а його діти десь ходять або далі, або ближче від Бога, і що, хто може допомогти, вже цей час втрачений, як важливо нам правильний час зрозуміти в нашому житті. А й Бог допоможе кожному із нас. Особливо я прошу молитовної підтримки взагалі за молоді сім'ї, коли сильна сім'я, коли сильна тоді церква стає, коли сильні діти, коли вони служать для Бога. Хай Бог благословить, щоб нам бути в молитовному стані, щоб нам молитися за наших дітей. Але разом з тим і самим докладати зусиль, щоб мені дивитися і спостерігати, що і як, чим займаються наші діти. Тому що це залежить від нас. Наше життя, воно таке, коли ми потрібно, щоб ми дивилися за життям своїх дітей, щоб ми і молитовно підтримували, і нуждалися. Бо знаємо, що тільки в Бозі наша допомога. Тільки Бог може допомогти. І хто, як не я, за своїх дітей, хто не як церква, за братів і сестер буде молитися і нуждатися. І тільки Бог, який має силу, який має благословіння, він може це зробити, брати і сестри. Він може сказати слово і буде все стояти на своїх місцях, тому що ми в нашого такого Бога віримо. І якщо ми віримо, і якщо ми буваємо невірні, то він залишається вірним. І він обіцяв для нас дати вічне життя на небесах. А йому хай буде слава. Амінь. Держи, что имеешь, христианин. Держи, что тебе подарил Божий Сын. Держи Божью веру, надежду, любовь. Ты знаешь, за это Иисус пролил кровь. Иисус пролил кровь.
держи, что имеешь, не дай своровать. Храни больше жизни Христа благодать. Нам есть за что биться, нам есть что держать. Не будем беспечны, нам есть что терять. Нам есть за что биться, нам есть что держать. Беспечны, нам есть что терять. Держи, что имеешь, не дай обмануть, не дай свое сердце грехе окунуть, не дай ложным чудам себя ослепить, не дай, как Иуда, Христу извинить. Не дай ложным чудам себя слепить. Не дай, как Иуда, Христу извинить. Держи, что имеешь, держи, дабы кто, как дать не восхитил лица твоего. Пусть будет нечестие, как злобный поток, мы будем держать, да поможет нам Бог. Пусть будет нечестие, как злобный поток, мы будем держать, да поможет нам. Держи, что имеешь, христианин. Держи, что тебе подарил Божий Сын. Нам есть за что биться, нам есть что держать. Не будем беспечны, чтоб не потерять. Нам есть за что биться, нам есть что держать. Не будем беспечны, чтоб не Мамина молитва наче білі крила, на дорогах долі скрипить піднесе. Мамина молитва як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна. Мамина молитва, у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишити ту сорочку і збирай родину за столом у сад. Мамина молитва на стежках чужини,
у її обіймах. Мені так тепло, мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає знову, просіває знов. Мамина молитва і мости збудує, і розділить горе проти перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами і своїх висот. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Слава Богу. Слава Богу, брати і сестри. Я читаю один вірш Божого Слова. Не буду забирати багато уваги, бо знаю, що сьогодні ви маєте таке тематичне зібрання, в якому мова йде про наші з вами сім'ї, про відносини батьків і дітей. Думаю, що ще буде багато сказано. Але один вірш я хотів би все ж залишити для нас, для наших роздумів. Апостол Павло своє писання він писав до молодого юного Тимофія. І я прочитаю третій розділ, його друге послання. Один тільки десятий вірш. «А ти послідував мені в ученні, житті, розположенні, віри, великодушії, любві, терпенні» і одинадцятий «в гоненнях, страданнях, постигших мене в Антіохії, Іконії, Лістрах, которые гонения я перенес, и от всех избавил меня Господь, и ты последовал мне». Знаете, мы читаем на сторінках Божьего Слова про родинні відносини, про відносини батька і сина. Яскраво описує Біблія про відносини Давида і Авесалома. Ми можемо, читаючи історію відносин цього батька з сином, бачити якісь помилки батька, можемо зауважувати помилки сина. Але не тільки такі близькі батьківські, синівські відносини описані в Божому Слові. Якраз Павло і Тимофій – це те, що не зобов'язувало ні до чого Тимофія відносно до Павла. Знаєте, я вам скажу так, що коли подивитися в сім'ю, то там є відносини мама і діти, тато і діти. Але поруч із тим є відносини дідусь і онуки. І це дві різні, можна сказати так, площини відносин. Абсолютно різні. Я колись сказав, що ніхто так не міняє дідуся, як онуки. Тому що своїм дітям тато ніколи так не догоджав, як догоджає дідусь своїм внукам. І тут є дуже просте пояснення. Діти прив'язані з законом народження, діти прив'язані умовами, вони народилися, і їм немає вибору. Вони послушні, вони виконують те, що говорить батько. Але це ж не є по відношенню до діда і до баби.
Внук не прив'язаний таким обов'язком. І щоб придбати серце внука, дід це робить з любов'ю з бабусею, правда? І ми можемо бачити, як вони їм догоджають, як вони з ними гарно бесідують. І я не раз собі думаю, як би я хотів, щоб я мав такі відносини, був прив'язаний не просто своїми дітьми, обов'язком. Ви мусите мене слухати, бо я є ваш батько. Але як добре, коли наші діти прив'язані до нас любов'ю. Як ми можемо мати і бачити, ви знаєте, я не раз спостерігаю за сім'ями, і я бачу відносини батьків і дітей. І цього дуже бракує нам, брати мої сестри. Цього дуже бракує нам. Ми говоримо за любов, але воно дуже часто є теоретичне. Але практично так бракує сьогодні осієї любові в нашій сім'ї. Апостол Павло говорить до Тимофія, і він неначе говорячи історію або ж те, що є фактично, він показує як приклад. Він каже, ти послідував мені. Тимофій послідував за Павлом, за вченням, і він став служити йому. Він став співпрацівником. Хоча це були дві різні вікові категорії. Павло і Тимофій. Ви знаєте, сьогодні люди, якщо вже різниця 10 років або ж 20, то вже цінності, пріоритети в таких людей є абсолютно різні. Ви подивіться на молоде покоління. В них є свої цінності, вони мають свої заняття. Вони дуже скоро між собою знаходять спільну мову, 5-10 хвилин, і вони вже мають про що говорити. Але попробуйте поєднати людину, якій 50, і комусь, можливо, 15 років, підросток ось такий. Попробуйте, щоб вони подружилися. Це не так просто. І ось апостол Павло і Тимофій було щось подібне. Роки, які розділяли їх, вони були дуже великими. Ми кажемо приблизно, не будемо говорити в цифрах, але це були велика відстань років Тимофій і Павло. І все ж, Павло неначе як за гордість для себе має і каже Тимофію, ти послідував за мною. Дорогі мої браття і сестри, я хотів би зробити на цьому наголос. Він каже, ти послідував мені у всьому. Ти послідував мені в гонінях, ти послідував мені великодушні, і навіть він таке слово використовує в навчанні, в цінностях, які для мене є важливими, ти мені послідував. Але, брати мої сестри, в цього ж Тимофія були і свої цінності, в нього було своє життя, в нього була своя сім'я. І разом з тим, Тимофій, напевно, роздумуючи над своїм життям, в якийсь момент він придивлявся до Павла. Він придивлявся до того, що він говорить. Він придивлявся до того, як він живе. І в один момент в нього визріває ось це бажання. Я буду слідувати. Я буду послідувати ось цьому Божому мужові. Я думаю, що він не був зв'язаний якимось обов'язком. Але, згадуючи про сім'ю, цей же самий апостол Павло, він дивиться на нього і він каже, я бачу в тобі, Тимофію, віру. Вона обітала в твоїй бабці. Вона була в мами твоєї. І тепер вона в тобі. Дорогі мої браття і сестри, ось це того, що немає світ. Наші християнські сім'ї є сильні тим, що там є жива віра в Бога, яка об'єднує слава нашому Господу. Але є дуже важливо. Ви знаєте, послідувати за Павлом просто так, я не думаю, що це було цікаво Тимофієві. Я думаю, Тимофій придивлявся до нього. Він бачив в ньому високі цінності. Він бачив ось ці ідеали, які були для нього добрі. Він бачив, що в нього є чому навчатися, є за чим слідувати, і він приймає це рішення, я піду. Дорогі мої браття і сестри, якщо ми хочемо, батьки дорогі, мами дорогі, якщо ми хочемо, щоб діти наші, вони слідували за нами, то якраз це наш обов'язок не заставляти їх робити те, що я роблю, просто безперечно. Бо це буде до одного моменту, доки вони не будуть мати право вибора.
Але як вони прийдуть в зрілий вік, вони повернуть на 90, а може 180 градусів в іншу сторону. Скажіть, чи буде радіти серце моє, як батька? Чи радіє воно ваше серце, дорогі батьки? Поки вони в нашому домі, вони слухають нас. Їм немає куди діватися. Вони їдять наш хліб. Вони роблять те, що ми їм приказуємо, і вони це роблять. Але як важно, коли дитина виростає, і ми її наче відпускаємо, наче кажемо: синок, доця, ти вільна в своєму виборі. Але якщо він повертається і каже, як казав колись Петро до Христа: а куди нам іти? Куди нам іти? Ти маєш глаголи вічного життя. Тому, дорогі батьки, якраз це є важна тема. Якщо ми живемо і маємо правильні цінності, якщо ми живемо і діти наші бачать в нас ці цінності, вони послідують тому, якщо це буде правильно, якщо це буде добре. Але якщо ми йдемо своїм життям, якщо ми маємо один напрямок, а дітям вказуємо на інше і кажемо: ти не роби так, як я, а слухай моїх слів, то це не працює. Це не працює. Я знаю дуже багато сімей. Казалось би, були маленькі діти. Вони все виконували, вони слухали, були гарні. Але коли вони виросли, вони пішли далеко від того, що говорили їм батьки. В чому ж тут була проблема? А проблема була в тому, що були втрачені, якраз оцей був втрачений зв'язок дітей і батьків. Це не було те, що полюбилося дітям. Це не було те, що стало цінністю для людей, для дітей. Був час, коли вони примусово виконували це. Але, дорогі мої брати і сестри, якщо ми, наших дітей і до наших дітей, є прив'язані любов'ю, якщо ми змогли привити ось цю любов для дітей в маленьких роках, то ми не втратили час. Якщо ж ми бачимо, що наші діти повертаються від нас, це говорить про те, що ми упустили час, який неможливо повернути. Повернути його можливо тільки тоді, коли самі покаємося, коли самі направимося. Тому що дерево, якщо ви їздили десь там в цю сторону до Яхімо, так, де там дерева, то там ще маленьке дерево, воно виростає тільки, але вони натягують дріт. Вони роблять один, другий і вище, вище. А потім вони його заплітають, направляють гіляку в потрібному напрямку. І коли дерево виростає, і ось ця гіляка робиться тверда, все це вони забирають. Далі вже не потрібно підтримувати. Коли маленькі діти, тоді потрібна наша з вами увага. Тоді, як ніколи, потрібна наша з вами любов. Не упустім оцей важний час. Тимофій, він послідував за апостолом Павлом. Але він не послідував вже десь там в зрілих роках. Він з дитячих років, з юначих років був направлений правильно. Апостол Павло не мав права прийти і сказати: Тимофію, від сьогодні ти зі мною і нікуди кроку від мене. Ні. Те, що прив'язало Тимофія до Павла, я думаю, якраз це була ця віра, яка обітала, якій навчала мама, бабуся навчала, і любов, яку він мав до Бога, любов, яку він привив і мав апостол Павло і Тимофій між собою. Тому, дорогі мої браття і сестри, ви знаєте, є багато речей, які ми можемо навчитися і зробити. Але є багато речей, які ми не вчимося і все ж таки робимо правильно, правда? Є мало таких, багато мудрих, навчених, можливо, які закінчили інститути батьків і матерів. Але подивіться, як гарно виростають діти в таких сім'ях. Ви знаєте, і тут інститути абсолютно не мають нічого значення. І навпаки, ви знаєте, статистика говорить так. Ми бачимо в центрі наші, які приходять діти, як правило, батьки їхні великоосвічені, батьки їхні ніби мудрі, розумні люди, але вони не зуміли привити те, що потрібно для своїх дітей. Виявляється, знання в відносинах дітей і батьків, вони не мають вирішальну роль і значення. Якраз те, що ми маємо, оце має ціну. Віра в живого Бога. Любов, яку ми маємо, навчання, яке ми навчаємо наших дітей, воно дає ростки свої і є благословенням. Міцна сім'я, вона збудовує церкву.
діти, які послідували за Богом, вони підтримують руки батьків. І хтось сказав дуже правильну думку, я закінчую. Ніхто так не підтримує руки батька, як син з однієї і з другої сторони, чи донька. Але запам'ятаємо, ніхто так не опустить руки батька, як син, який відступає, іде на дороги неправди і нечестя. Тому є дуже важно молитися. Можливо, порою ночі проводити в молитвах, бити тривогу до неба, плакати перед Богом, щоб пізніше ми не плакали за втрачений час. І я хотів би, як побажання, дорога церква, використати, можливо, якихось 5 хвилин, стати перед Богом в молитві. Господи, ти бачиш наших дітей. Я звернутися хотів би, особливо в цьому зібранні, до дітей. Я знаю, діти, що в цій країні батьки з їхньою мовою, якою вони приїхали в Америку, вони не можуть вам дати те, що ви самі сягнули. Але пам'ятайте, ніяка Америка в 10 раз помножена не дасть вам те, що може дати батько і мати, якщо вони християни. Якщо ви послідуєте Богу, якщо ви послідуєте Божому Слові, це буде найбільша спадщина, яка більша за все, що дає вам цивілізація цього світу. Подивіться на сторінки Божого Слова. Ми знайдемо мужів, які виростали, Мойсея цього ж самого, які мали великі пізнання, але вони приходили в зрілий возраст духовний, і вони відмовлялися від всякої цивілізації. І вони казали нам краще. Апостол Павло каже, я все рахую за сміття. Він зрозумів, він доріс до цього возраста. Я звернувся до вас, юнаки, молоді хлопці і дівчата, яких дуже манить світ. Вам, якщо вам кажеться, що ваші батьки мало знають, якщо вам кажеться, служителі погано навчають, то я вам скажу, що ви ще не доросли до возраста, в який прийшов Мойсей. Він прийдя, возраст совершенний, він відказався. Якраз ознакою цього возрасту було, що він відмовився від цього світу, а послідував за Богом. Ось якраз це є дуже важливо. Дуже важливо, направляємо своїх дітей. Ви знаєте, деколи ми кажемо, не треба нашій дитині, щоб вона тут вигравала, не треба, щоб вона там співала. Якщо сьогодні, поки вони маленькі, вони не будуть тут, то повірте, мало шансів, що вони виростуть і будуть славити ім'я Господнє. Нехай вони, я завжди так кажу за своїх дітей, нехай вони будуть при мені, нехай вони співають пісні, які будуть славити Господа. Я радий, що в моїх дітей вкладають не тільки я, але вони йдуть в недільну школу. Там є вчителі, які навчають їх. Я, як батько, радію і молюся за таких вчителів. Дякую Богу, що вони прикладають свою руку, свої старання навчати моїх дітей. Батьки дорогі, а ви благословляєте ваших диригентів, які навчають ваших дітей? А ви молитесь за вчителів недільної школи, яких ви посилаєте, і, можливо, вони більше навчають, як ви самі це робите? То хоча б молилися ми за це, щоб Господь благословляв їх. Як це важливо? Коли хтось вкладує в наших дітей, коли хтось навчає наших дітей доброму, правильному. Чи молимося ми за служителів, які працюють над нашими дітьми? А можливо, деколи ще приходить образа, неправильно сказав, неправильно зауваження зробив. А скажіть, а хто зобов'язаний із нас, служителів, робити це? Так, ми знаємо своє покликання, але як добре, коли батьки благословляють працю служителів, вчителів, всіх, хто старається навчати доброму наших дітей. Дорога церква Ісуса Христа, наше життя, воно йде своєю чергою. І приходять, підростають діти, які повинні взяти ось цю віру і понести далі. Передати, навчати, проповідувати, молитися і стояти в проломі. І хотілося б, щоб ми дійсно зуміли це зробити. І якщо ми це не можемо нашими знаннями, ми визнаємо, що мало із вас, дійсно, із нас є освічених, але це не важно. Важно те, що ми знаємо живого Бога. Ми знаємо і віримо, що Господь є нам помічник. І якщо ми будемо наших дітей направляти до Господа, навчати правильному, то вони виростуть. І вони стануть справа і зліва. І вони підтримують руки батьків і служителів. І це буде великим благословінням. Казав колись Ізраїль, ми не війдемо. Наші діти будуть рабами, вони помруть, вони стануть рабами. Але казав Господь, так, ви помрете, а ваші діти війдуть в обітовану землю.
Тому не кажи їм критично про наших дітей порою. Не можеш ти нічого, не так, як ми колись робили. Але молімося за них. І Господь, Він написано, не спить і не дремлять хранящий Ізраїля. Він дбає за наших дітей. Він поможе, Він благословить. Але наш обов'язок, щоб ми робили те, що ми маємо робити. Щоб наші діти могли послідувати нашому, тому тій науці, яку ми навчаємо їх. І якщо дійсно вони послідували, тоді ми можемо в праві сказати, а я і мій дім, ми будемо і служимо нашому Господу. Я би хотів, щоб ми зараз декілька хвилин, але в молитві сказали, Господь, благослови наших дітей. Нехай Твоя рада, нехай Твоя охорона буде над нашими дітьми, щоб вони були збережені для Царства Божого. Встанемо і звершимо молитву. Амінь. Благословений, святий, вічний і праведний Бог наш. Алілуя! Ми Тобі щиро дякуємо, Господь, за Твою велику благодать. Ми дякуємо Тобі за Твою велику любов, за Твою заботу, слава Тобі, Боже наш! І в молитві нашій, Господи, в цей час ми стоїмо перед Тобою, Боже, щоб просити в Тебе за наших дітей. Ми благаємо Тебе, Боже, за молоде покоління. Ми благаємо Тебе, Боже, за молодих юнаків і дівчат. Господи, збережи їх в цьому світі гріха і неправди, Боже наш. Поможи їм, щоб вони послідували науці здоровій, Слову Твоєму, Боже наш. Поможи нам, як батькам, показати цей добрий приклад. Господи, власним нашим життям, Боже наш, щоб наші діти, вони слідували здоровій науці. Ава, Отче, не завжди в нас вистачає мудрості і знань, Господь дорогий. І тому-то ми дітей наших доручаємо в Твої Божі руки. Алілуя! І просимо Тебе, Господи, бережи їх сам. Навчай їх, тримай. А нам, Боже, поможи навчати, щоб ми якраз були ті, Господи, хто будуть їх навчати доброму, хто будуть прививати любов до Тебе, живого Бога, до церкви, до народу Твого, до служіння Тобі, живому Богові. Ісусе, дорогий, Аба, Отче, о, Дух Святий, Аба, Отче, лабірі фрабі, деглайзен, Господь, нехай Твоя Божа благодать, Господи, нехай Твоє Слово, воно стане, Боже, для наших дітей любим. Нехай вони, Боже, полюблять Тебе, живого Бога, всім своїм серцем, всім своїм єством, Господь. Або, Отче, алілуя. І коли вони йдуть від наших очей, Ти сам їх бережи. Нехай Твоя охорона Божа, батьківська рука, Господи, буде над кожним із них. Алілуя. Благословіння Твоє ми благаємо і просимо, Господь, благослови. Або, Отче, алілуя, алілуя. Боже наш, ми Тобі щиро дякуємо, що Ти є наш Бог. Ми Тобі дякуємо, Господи, що ми пізнали Тебе, живого Бога. І наші діти, Господи, разом із нами в домі Твоєму. Слава Тобі за це, Господь. Ти їх подарував для нас. І тому сьогодні, розважаючи над сім'єю, над дітьми, Господи, над відносинами, Боже наш, ми просимо Тебе, поможи нам, батькам, показати добрий приклад для подражання нашим дітям, Господь дорогий. Поможи дітям нашим полюбити Тебе, живого Бога, всім своїм розумом, всім своїм єством, Господь, прилюбитися до Слова Твого, благодаті Твоєї, щоб послідувати і бути тими, хто приймуть цю віру, хто будуть проповідувати, хто будуть звершувати служіння і працю на цій землі. Боже, я прошу за кожну сім'ю, благослови, збережи, Господь, дорогий. І Ти бачиш тих молодих дівчат, юнаків, які, можливо, яким полюбився цей світ, Господь, яких манить цей світ, Боже наш, я прошу Тебе, Ти сам постукай і заговори до їхнього серця. Скільки сьогодні матерів залитись сльозами, скільки сьогодні батьків плачуть за своїх синів і дочок. Господь, наверни їх додому батьківського, наверни їх, Господи, до церкви Твоєї. Поможи нам, Господи, не упустити часу, коли вони маленькі. Дай нам мудрості виховувати їх, любити їх, направляти їх до Тебе, щоб вони, прийшовши в возраст, могли полюбити Тебе і бути Твоїми рабами. Благослови це служіння надалі, а Тобі нехай буде слава по віки. Амінь. А зараз ми знову заспіваємо загальним співом «Благословен тот дом».
Благослови, благослови,
шляху нам залишені приклади віри. Яскравіше за всі світить спокій батьківських очей. В ньому сила страждань, що не раз на дорозі зустріне, і безмежна любов. Батьківських руках мозолями написані роки, і палки молитви на колінах лишили сліди, а у смужках чола скільки рагідності і турботи, скільки болю в очах від отриманих ран. Матерів, що вели вас до Бога, до останнього дня берегли в серці віри вогонь. Їхня книга життя непроста і терниста дорога, хай нас надихне без вагання йти за Христом. Непроста і терниста дорога, хай нас надихне без вагання йти за Христом. Крізь життєві шторми, небезпечні тумани зневіри, хай нам світять завжди маяки материнських зіниць, а батьківські слова хай бою повертають нам сили, наповняючи дух чистотою небесних криниць. Пам'ятайте батьків, матерів, що вели вас до Бога, до останнього дня берегли в серці віри вогонь. Їхня книга життя непроста і терниста дорога, хай нас надихне без вагання йти за Христом. Пам'ятайте батьків, матерів, що вели вас до Бога, до останнього дня берегли в серці віри вогонь. Їхня книга життя непроста і терниста дорога, хай нас надихне без вагання йти за Христом. Слава Богу, брати і сестри! Ви знаєте, прекрасна тема сьогодні, актуальна і насущна. Сім'я. Ви знаєте, сім'ї, я люблю говорити, состоїть церква. Якщо сильні, прекрасні, благословені сім'ї, це сильна, прекрасна, благословена церква. І сімей состоїть государство.
коли сильні сім'ї – це сильне государство. А коли сім'ї розпадаються, коли миру немає в сім'ях, отаке буде общество, таке государство, і така буде церква. І тому сьогодні ця остання пісня зверталась до дітей. Діти, дорогі, пам'ятайте ваших батьків. Ви є щасливі, що ви родилися в християнських сім'ях, що вас батьки-християни навчили вас з дитинства любити Господа, служити Богові. І ви є щасливі, тримайтеся Господа всім серцем, любіть Бога. Я звертаюся до батьків. Батьки, дорогі, ви в домах священники, ви в домах пастиря. І тому ставайте за свої сім'ї, за своїх дітей, за жінку. Ви маєте повне право, як чоловік, як домашній пастир, як священник, покласти руки на дітей, на свою дружину і щиро молитися до Господа. Щоб у вас було дерздавіння, то щиро молитися до Господа. Правильно ходіть перед Богом, свято живіть перед Богом. Будьте дуже обережні, бійтеся всякого гріха, і у вас буде дерздавіння. Жінки дорогі, поправді на вас велика відповідальність. Ви знаєте, ви дуже багато можете зробити. Біблія каже, розумна жінка, мудра жінка устрояє дом. Нерозумна зруйнує його своїми руками. І тому устрояйте дом, благословляйте ваші сім'ї. Наш просвітяр любив казати, на мені каже тільки один каже угол, а на моїй дружині три угла в домі. Чому? Тому що вона кожен день з дітьми, кожен день вдома, а я в служенні, а я на роботі, я менше буваю. Дорогі жінки, на вас є велика теж відповідальність. Хай Бог благословить вас. Дорогі мами, ваші сльози, ваші молитви, вони не намарні перед лицем Божим. Божого всім благословіння. Хай Бог благословить всіх. А ті, хто хоче збудувати сім'ю, хто планує мати сім'ю, підходьте правильно до цього питання. Правильно засновуйте фундамент, і Боже благословення буде на вас. Заключну проповідь буде говорити брат Іван Ремарук. Я не буду проповідувати. Він буде призивати нас до молитви, і буде мати молитву за нужди Божого народу. Але я хочу сказати одне. Сьогодні Павло Лаць з нами останнє зібрання. Вівторок він буде відлітати назад. Знаєте, він ніколи нас не просив фінанси. І зараз не просить. Але я знаю, що на сьогоднішній день в нього є нужда. Є там потреба. Молитовний дім, де вони побудували, дуже маленька територія, тісна територія. Вони докупили ще один дім там рядом. Каже, якраз той дім, де жила жінка, яка була постійно проти них, померла, а тепер є можливість придбати ту територію, це місце, цей земельний участок. Він так необхідний для церкви, каже. І вони його придбали. Розумієш, непросте життя сьогодні на Україні. І тому ми вирішили сьогодні зробити такий збір. Браті будуть стояти там в дверях. Ви чуєте? Браті будуть, і давайте ми поблагословимо стоження Павла Лаця, якого ми любимо, який буває завжди з нами, приїжджає кожен рік, і хай його Бог благословить, його служення. Для сім'ї він має. Він завжди так каже, він дуже скромний. Я ніколи не прошу, і не хочу, щоб ви давали для моєї сім'ї. А от для діла Божого, для церкви, ну, давайте ми поблагословимо. Якщо ми для сім'ї ще виділимо, не згрішимо. Бог буде благословляти нас. Так що зараз брат Іван буде говорити заключну проповідь, буде мати молитву. І в кінці після молитви, браття, будь ласка, стійте там в дверях з цими вашими торбинками, і ми пожертвуємо на діло Боже, в ім'я Господа, на служення Павла Лаця. Слава Богу, брати і сестри. Слово Боже каже, добрий, бо наш Господь і навіки Його милосердя. Сьогодні ми маємо особливе служіння. Я думаю, що ви замітили. І я сиджу так теж слухаю все те, що Господь говорить для нас, що Він сьогодні приготовив для нас з вами в цей вечір. І це дуже важливо, брати і мої сестри. Багато ми чули пісень чудових про батьків, про дітей, про матерів, про наше сімейне життя. Багато ми знаємо, і Біблія каже, що ми навчені Господом. Господь нас вчить, і ми це все знаємо. Ми співали «Благословен тот дом». І там послідуючі слова, які ви слухали, я не буду повторатися. А я вам хочу сказати, благословений той народ, якого Господь є Бог, і плем'я, яке Він вибрав собі в насліддя. Оце ми з вами, брати і сестри, переживаємо ці благословіння і під Божим благословінням крокуємо цією долиною плача і скорбей, направляючи свої кроки в святе небо, нову землю, де вже буде обітати правда. Де не будуть говорити, що пізнай Господа, а від малого і до старого будуть знати мене, говорить Господь, за що слава Йому. А на цій землі, брати і сестри, нам треба, апостол Павло пише до Тимофія, вникай в себе і в цю науку,
і займайся цим постійно. Так поступаючи, ти себе спасеш і тих, що слухають тебе. Я не знаю, брати і сестри, як ви, але я, ну, як ви бачите, вже сива голова. І вже трошки маю стажу і опиту в своєму житті, і в служінні, і в слідуванні за Господом Ісусом Христом. Я виростав в такій церкві, де не було молоді, зовсім мало було, де були старші люди. І ви знаєте, вони в мене до сьогоднішнього дня в моєму серці і в моєму розумі. Це для мене маяки, за якими я йшов, від яких я вчився, в які утверждали мене в істині Господній, за що славлю мого Господа. Алілуя йому, дорогі мої брати і сестри. Сьогодні є мало молоді між нами. Ранкового служіння мені прийшлось бути з молоддю, там вони закінчують, як браття вже нагадують, цей рік навчання в недільній школі, і ми пішли з братами туди. І це було благословіння для мене, дорогі мої, коли я прийшов до цих діточок, і я до них сказав, що вони як ці квіточки, які зацвітають навесні, чудово і так цвітуть, і пахощі видають для нас. І ми любуємося ними, милуємося ними, але так умить воно все це зникає, і проходить дєтство, і юність, все відлітає, і ми летимо, і так життя наше проходить, і направляємося до вічності. І я прийшов, я мав з ними спілкування. Я мав слово до них, говорив, і я тішився тим, що вони слухають. Слухають те і розуміють. Брати і сестри, я запитував, вони розуміють. Коли я прийшов, там було написано «Еммануїл». Таким великий плакат, і написано «Еммануїл», що значить «З нами Бог». Брати і сестри, я їм запитав, чи вони розуміють, що там написано. Вони сказали, що розуміємо. Брати мої і сестри, і це є благословенно. І це вам ознака, яку дасть Господь, що це діва зачнею народить сина в утробі і даси йому ім'я Еммануїл, що значить «З нами Бог». Дорогі мої, я хочу сказати, і з вами Бог, і зі мною Бог, і навіть ми пісню таку співаємо, Бог з тобою і зі мною. І це є щастя, і це є блаженство, і це є привілей. Він сказав, я з вами по всі дні і до закінчення світу. І це життя, яке він виділив для нас на цій землі, він сказав, я вас не залишу сиротами, коли Ісус Христос залишав землю. Він сказав, я не залишу вас сиротами, я з вами по всі дні і до закінчення світу. Ми багато чули в ці святкові дні, які ми прожили вже, про обітницю Господню, про Дух Святий. І він сказав, Ісус Христос, залишаючи землю, що я не залишу вас сиротами, а прийду до вас і пошлю другого утішителя, Духа істини, який прибуде з вами, у вас буде і наставить на всяку істину. Дорогі мої, хтось, може, з вас виростав сиротою. Я не виростав. Ви бачили моїх і бачите моїх батьків стареньких. Дорогі мої, яких я по сьогоднішній день, Бог свідетель, шаную і люблю. І поганого слова не сказав ніколи. Брати і сестри, не знаю чому, але таке моє серце відкрите до моїх батьків. Це моя святиня. Це мій батько, це моя мати, які дали мені життя, які направили мій шлях до Господа. І я відчуваю ці батьківські молитви. Дорогі мої, батьківські молитви, а можливо і воплі, в тяжкі хвилини мого життя, і я благословляю їх по сьогоднішній день, і спілкуюся з ними, і не раз приходжу до них, і разом склоняю коліна і молюся, благословляючи ім'я вічного Бога, що він є наш батько, про якого я говорив, що сказав, я вас не залишу, я з вами буду. І ми в цьому втішаємося, дорогі мої, ми всім радіємо, бо ми є діти нашого Отця Небесного. Нехай будете ви всі благословенні, всі діточки, що мають батьків, шануйте їх, бо наше життя, як та пара, як цвіт на траві, який зацвітає і зникає, як я сказав, таке наше життя, воно так скоро проходить, і ми наближаємося до вічності. Але як приємно, коли ти знаєш, що ти зустрінешся з Ісусом Христом, і твоє серце вільне, свободне. Хорошо, когда серце свободно. Хорошо, когда нет в ньому зла. Дорогі мої брати і сестри, хорошо, коли в ньому мир і тишина. І це тільки може дати один Господь для нас з вами.
А як я сказав, ми особливий народ. Народ, який взятий у діл, щоб звіщати повноту, призвавши нас із темряви в чудне своє світло. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані. І це не від нас, а від Бога милучого. І я хочу сказати всім вам, дорогі мої, коли ми знаходимося на таких зібраннях, щоб ви розуміли, що ми в присутності Господній. І Господь пильнує нас, і бачить нас, і знає нас, знає наші всі питання нашого життя, всі турботи і проблеми. Я знаю, що ми маємо багато проблем. Дивлячись на те все, що сьогодні ми бачимо в житті, звершається, особливо в цей останній час. Я сьогодні там говорив і спілкувався з дітьми на їхню долю, випав важкий час. Дорогі мої, про що брати говорили, і брат Павло говорив, на їхню долю випав тяжкий час. Я наблюдаю за своїми внуками, за своїми дітьми. Я дякую Богу, що вони всі віруючі. Але, брати і сестри, скажу вам відкрито, не такі віруючі, якби я їх хотів їх бачити. Не такі, дорогі мої. Світ ще не вийшов з їх. Не вийшов. Вони так, я бачу, ворог обольщає. Я дуже скорблю в своєму серці. І хотілося б, щоб кожен із нас, ми стали чистими і неоскверненними, неопорочними у цьому світі, від цього світу перед нашим Господом. Щоб ворог не мав ніякого обвинення. Коли Ісус Христос, звичайно, ми люди, і що в нас страждання, то було сказано, оце йде князь світу цього, але в мені немає нічого. Отака ціль твого і мого життя. Цей клеветник братів, який свержений з неба, він день і ніч клевеще. І він сьогодні представляє, можливо, наші всі прогрешності. Ось дивись, який твій син, яка твоя дочка для Ісуса Христа. Брати і сестри, є кров Ісуса Христа, яка нас захищає, яка нас обмиває. І тому ми повинні цінити нашим покликанням і мати страх божественний в нашому житті. Автор каже, нам життя дана не для пустих мечтаний, не для служення царству суєти, но щоб здесь, серед земних скитаній, найти сліди небесної красоти. Ось що сьогодні, дорогі мої, на першому плані нашого життя повинно бути в нашому житті. Найти сліди небесної красоти. Бо рано чи пізно залишимо цю землю. І сьогодні наше переживання про наших дітей і ті служіння особливі. Дорогі мої, особливі молитви, які повинні звершатися за наші сім'ї, за наших дітей, за наших внуків. Як я сказав, нелегкий час на їхню долю. Ворог настільки їх атакує, обольщає і обманює. Я дивлюсь не тільки на наших дітей, що в зібранні, які сидять на цих телефонах, на всьому світі, по всіх людях в цьому світі, які окружають, де не піду, де не поїду, сидять на цих телефонах, не бачать ні людей, ні Божого світла, ні сонця, тільки без кінця отако сидять і все. Дорогі мої брати, до чого ми можемо дійти, якщо ми не навчимо наших дітей правильно жити і правильно помирати, дорогі мої, і правильно зустріти Ісуса Христа? До чого ми дійдемо? І сьогодні я дуже радий, що є такі служіння, і браття ревнують, і ми не раз в братській говоримо про це положення дітей наших і нашої молоді. Брати і сестри, це наша серйозна задача для нас сьогодні виховати, щоб ми і наші діти, як було сказано, були наслідниками вічного блаженства, щоб нам не плакати за дверима, де сліза уж більше не нужна. Дорогі мої, ми співали на Україні одну таку пісню християнську. «Мати моя, мати, нащо родила, чом служити Богу, ти мене не навчила». Дорогі мої, все те, що ми можемо зробити сьогодні для наших дітей, є можливості всі. Настільки ворог представляє, що ми все можемо зробити для наших дітей. Ми можемо мати 2-3 роботи, не спати ні днями, ні ночами, щоб приобретати це все, щоб все зробити для наших дітей. А що по відношенню на безсмертної душі ми робимо для наших дітей? Скільки часу ми вділяємо на виховання наших дітей? І ви, дорогі мої брати і сестри, це не легка праця, це не легкий труд, але з Божою допомогою, каже слово Бога, желання боящися Господь і сповняє. І ми, якщо будемо ходити в страсі Божому і будемо вчити наших дітей страху Божому, а це початок мудрості, то Господь благословить наших дітей, збереже наших дітей. І сьогодні ми радіємо в тому, дорогі мої, що ми маємо такі служіння, такі сім'ї чудові, які так чудово співають.
славлячи ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Але що до життя, дорогі мої брати і сестри, то багато ще не так. І нам хочеться поправити наше життя, але це може тільки зробити наш люблящий Господь, якщо ми будемо щирим серцем шукати і любити нашого Господа Ісуса Христа. Ви можете собі проаналізувати, якщо нам щось потрібно або щось нам полюбилося, то ми не доспимо, не доїмо і будемо тисячі кілометрів преодолівати, аби дойти до цілі. Дорогі мої, це важніше. Це все важніше в житті нашому, безсмертна душа. Коли Господь, коли апостол Павло зустрівся з Господом, він каже, я не став рахуватися ні з тілом, ні кров'ю, лиш би преобразить це у Христі, і він, щоб мені преобразився. І тому то нехай за ціль в нашому житті буде те, щоб ми шукали нашого Господа і Господньої сили. Я нагадаю, для нас дві місії Слова Божого – це слова пророчі, які Бог свого часу говорив через пророків, звертаючись до народу ізраїльського, бо це був вибраний Богом народ. І сьогодні було сказано братами, що багато з них пали кістками в пустині, дорогі мої, за невірство, що не довірялися Господу. Збережи нас, Господь, що хтось із вас сумнівався і не довірався Господеві. А сьогодні ж хай Господь благословить наші серця, наш розум, щоб ми зрозуміли, що Бог продовжує нас любити, щоб Бог продовжує заботу про нас, як ту, про ту смоковницю. Дорогі мої, обкопаю, обложу навозом, а може в слідуючий рік вона принесе плід. Ось такий наш Господь, він є Бог любові, і він все це робить. І сьогодні, дорогі мої, ми чуємо це слово, яке Господь дарує для нас. Нехай би Господь допоміг, щоб воно не було забавним півцом, щоб воно розтворалося вірою, і ця віра робила діла в нашому житті. Мінялись ми, мінялись наші сім'ї, мінялись наші діти, мінялись ми батьки, мінялися всі, дорогі мої, преобразовувалися в образ Христів. І сьогодні хочеться сказати для дітей, діти, шануйте своїх батьків. Це заповідь з обітницею. Шануй свого батька і матір, і буде тобі добре, і будеш довголітній на землі. Я вам засвідчив, як я шаную свого батька, і по милості їх, Божій, живу по їхніх молитвах, і дякую. І тому буде благословіння. Все залежить від того, як ви будете слухатися своїх батьків, шанувати їх і любити їх. І ось що говорить Бог через пророка з 9 розділу книги пророків, пророка Єремії. Ось такими словами із 16 віршу читаю. Ось таке слово. Так говорить Господь Саваоф. Розгляньтеся та голосниць покличте. І нехай вони прийдуть і пошліте до мудрих жінок, і вони поприходять разом, і хай поспішать, і хай спів жалоби над ними підіймуть. І хай наші очі зайдуться сльозою, а з наших повік вода нехай потече, бо почується голос жалобного співу Сіону. Якими спустошені, як посоромлені дуже, бо ми покинули свій край, бо ми покинули місце свого пробування. Отож, почуйте, жінки, слово Господа, і хай ваше ухо візьме слово уст його, і навчіть дочок ваших жалобного співу і одна одну жалобної пісні. Бо смерть увійшла в наші вікна, до наших палат увійшла, щоб вирізати дітей з вулиці і з площ юнаків. Кажи, так говорить Господь, попадає людського трупу, мов гною, і на полі, і мов тих снопів за женцем, і не буде кому позбирати. Ось такі пророчі слова були сказані через пророка, звертаючися до народу ізраїльського. Дорогі мої, ось ці Божі пророки, які ми читаємо, які оставили пророчі слова для нас з вами, вони були вибранцями Божими. На їхню долю теж нелегко прийшлося. Особливо читайте ви пророка Єремію. Дорогі мої, але огонь Божий, який горів в його костях, він не давав йому спокою. І він переживав за діло Боже, за те падіння народу ізраїльського, який низько так упав перед Господом, який почав служити Ваалам Астартам, який переносив різні наказання від Господа. І ось одне із них, про яке я прочитав.
Дорогі мої, Бог любить, я сказав, свій народ. І Він говорить через своє слово, звертаючись і сьогодні до нас з вами. І ось, що пише далі Єремія, це вже буде з плач Єремії з 2 розділу 19 вірш. «Вставай, голоси уночі, на початку сторожі, виливай своє серце, мов воду, навпроти обличчя Господнього, підіймити до нього долоні свої, за душу своїх немовлят, що від голоду мліють на розі всіх улиць. Спогляньте, Господі, і подивися, кому ти зробив оце, зробив отаке». Ось такі, брати і сестри, серйозні і дуже плачевні слова, які Господь і для нас з вами сьогодні говорить. Я, брати і сестри, вам прочитав ці слова, і кожен із вас, ви думаєте, я думаю, що ви думаєте, яка відповідальність лежить сьогодні на нас з вами. О, пророк закликає і говорить, позбирайте жінок, зголосіться і звершайте молитву, і плачте про синів і про дочок. Це такий смисл всього усього. Ми сьогодні для цього маємо такі служіння, що предстоять перед Господом в цих ходатайственних молитвах за наших синів і дочок, про які ви бачите на вулицях гинуть, і каже, там буде написано, що смерть війшла в ваші вікна, до наших палат увійшла, щоб вирізати дітей з вулиці і з площ юнаків. Ось таке було положення. І сьогодні ми не раз говоримо, дивлячись на наш слов'янський народ, який переселився в цю країну, що робиться з нашими з дітьми. Скільки на кладовищах сьогодні молодих хлопців і дівчат, які відійшли без надії, без Христа, дорогі мої, але прийдеться дати відповідь. І тому-то ми переживаємо, і тому-то ми маємо ці служіння, щоб умолити лице Отця Небесного через Ісуса Христа, Сина Його, який є пересвященник, який є ходатель, якого ухо не отяжеліло, щоб слухати, якого рука не покорочила, щоб милувати, бо це велика відповідальність. Він готовий нам допомогти, якщо ми будемо шукати. Дорогі мої, ми не можемо своїми способностями щось зробити з нашими дітьми. Я дивлюся, як стараються браття, як батьки, але я не знаю, як в кожній сім'ї. Дорогі мої, як я сказав, це велика праця, і ми повинні все це робити, не рахуючись часом, щоб довести нашим дітям Слово Боже, донести до їхнього серця, розказати про наше життя, нагадати, як би сказати, історію нашого життя. Я сьогодні коротенько сказав для тих дітей, що моє дитинство було голе, босе і голодне. Таке моє було дитинство. Вони цього не розуміють, але ви можете це все об'яснити і розказати. І я думаю, дорогі мої, що воно залишиться в їхніх серцях. І ми сьогодні говоримо із Слова Божого, із цих прикладів, і благословляємо наших дітей, наші сім'ї, і хочемо, як я сказав, разом будь у царстві, яке приготовив для нас наш люблячий Господь. Ми будемо, брати і сестри, приходити до молитви. І я бажаю Божого благословення всім батькам, матерям, щоб не опускали рук, а щоб молилися, щоб кликали до Господа, і Він неодмінно вийде на поміч. Церква, народ Божий, так само несе молитовну вахту. Дорогі мої, я думаю, що кожен із вас, і я молюся за молоде покоління, за дітей, незалежно чиї, чи мої, внуки, чи діти, молюсь. Я пам'ятаю один такий випадок одного брата, бо діти теж пішли, знаєте, в світ, і почали такі, будь непослушні, проблемні, і ми так спілкувалися з ним. Я кажу, брате, твої діти, мої діти. І я молюсь за них. Нехай Господь благословить всіх наших дітей, як я сказав, батьків і матерів. І будемо молитися, будемо трудитися, будемо славити нашого Господа, надіятися на нього і поручати наше життя в його надійні, крепкі руки, який сказав, що з моєї руки ніхто не похитить. Я читаю, брати і сестри, записки, які прийшли, і ми будемо молитися разом з тим за нужди, просити у нашого Господа, що Господь поблагословив. Тут є і про дітей написано. Ось така перша записка. Брати та сестри, будь ласка, зверніть молитву за наших дітей, які не слухають Господа. Нехай його могутня рука доторкнеться їхнього серця. Біль душі, крик душі, дорогі мої. І тому-то будемо співчувати нашим братам і сестрам, будемо щиро молитися, щоб Господь вийшов на зустріч і сам розпорадився і допоміг.
Брати та сестри, я щиро дякую Господа, що Він неодноразово виходив нам на поміч, благословляв нас до цього часу, і прошу помолитися за мого чоловіка, щоб Бог його укріпляв духовно та тілесно. Дякую за молитву. Будь ласка, помоліться за мене, у мене завтра буде операція. Дякую, брат Роман. Дорога церква, прошу помоліться Господу за те, що Он помог мені бути з вами, укріпив силою своєю. Хочу, щоб дав сили славити Його за все. Можливо, ще хтось з вас має нужду, то ви можете сказати, і ми разом будемо нести на руках молитви ці нужди. Дорогі мої брати і сестри, Господь чув ці записки. Брат Євгеній, що сказати? Просила сестра Галя, щоб об'явити для дітей. Детський хор відправляється на літні канікули, і вони заняття більше не будуть мати, через то не привозити їх вже сюди, а где-то в середині августа буде об'явлення, щоб знову не могли займатися. Через то, щоб ви знали. І в эту суботу подростки, ті, які були в TIA, і які займались, приходили, здавали екзамен на 100%, ми будемо мати поїздку до цих Amish, Hatterites people, за Moses Lake, значить, на 6:30, 6:30 in the morning, щоб ви прийшли сюди, і ми будемо відправлятися. Також можете позвонити, щоб сайн-ап зробити. Позвоніть всім. Хорошо? Спасибо. Брати і сестри, ми будемо молитися щирою молитвою за ці нужди, які я прочитав. І разом з тим, як я сказав, моліться один за одного, щоб вам написано і зцілиться. А ми маємо цю потребу і в тілесно, і духовно, щоб Господь, як я сказав, благословив і батьків, і матерів, і дітей, щоб созідалося діло Господнє. А йому вся слава. Амінь. Слава тобі, наш Господь, благословенний Ти і благословенне ім'я Твоє, і прославлене, і возвеличене нехай буде в нашому житті і через наше життя, бо Ти один достойний слави. Господі, вся слава тобі, небо небесне вміщає слави, яку Ти, Господь, достойний прийняти, Господі, і ми, тим більше діти Твої, благословляємо, прославляємо Тебе. Святий Господь, Ти чув оці нужди, Господи, за проблеми наших братів і сестер, які я прочитав. Господь, Твоє вухо не тяжче, щоб слухати, і рука не коротка, щоб милувати. Господи, Боже мій, дай сили нам, Господи, приложить старання, Господи, вкажать нашій вірі, добродіти, щоб Ти прославився, наша молитва до Тебе, Святий Ізраїля, благословенний Ти, і благословенне Твоє ім'я, Господь. Не лиши нас Твоєї милості, не лиши нас Твоїх благ, Твого небесного царства і вічного життя, яке Ти приготовив для люблячих Твоїх, Ісус. Ти любиш нас, Ти заботишся про нас і дбаєш про нас, як батько, Господи, про своїх дітей. Ти призвав нас не на гнів, а для отримання вічного життя. Господи, і хоч ми часто не такі перед Тобою, але Ти продовжуєш нас любити, Ти продовжуєш за нас заботитися і дбаєш про нас, Ісус, дорогий. Наша сьогодні ціль, щоб ми і діти наші, Господь, були спадкоємцями, наслідниками вічного непроходящого життя у новому небі і в новій землі, де вже буде обітати правда. Господи, куди ми направляємо свій взір? Благословенний наш Господь і наш Бог, ми щиросердечно Тобі дякуємо за цей недільний день, який Ти подарив для нас, що милість Твоя обновилась до нас, і ми по милості Твоїй, я в тому числі мав цю можливість, щоб бути в домі молитви з Твоїм народом, з моїми братами і сестрами, і з церквою Твоєю, яку Ти збудував на цій землі, і сказав, що ворота пекельні її не здоліють. І якби ворог сьогодні нам напрягав свої стріли і сіті на Твою церкву, Ти переміг його, він переможений. І Ти сказав, я цю перемогу даю вам,
А це перемога, то є віра ваша. Господі, як часто мало віри і мало сили, але ти даєш стомленому силу і укріпляєш надію нашу на тебе. І тому то по милості твоїй, маючи ми такі служіння перед лицем твоїм, ми благословляємо тебе, нашого Господа Бога. Ти один достойний слави за цю вічну любов, якою ти нас продовжуєш любити. За твоє святе слово, Господь, яке ти оставив для нас, яке являється світильником нашої ноги і світлом для нашої стежки. Господі, яке вказує нам дорогу, правильну дорогу, якою ми повинні йти в святе небо. Милосердний Спасителю, наша сьогодні ця молитва, в якій ми схилилися, і всі молитви про наші сім'ї, про наших дітей, про наших внуків, Господі, і особливо про тих, які сьогодні є легковажні і безпечні, багатьох сім'ях діти народу Твого. Боже, це біль душі, це переживання, це сльози, це мучення серця. Господі, я прошу Тебе, благослови ці сім'ї, благослови цих батьків, матерів, щоб руки не опускалися. Нехай вони частіше склоняють коліна, і ми разом в молитві, Господі, за ці питання, за ці проблеми, які маємо в наших, Господь, церквах, народі Твоєму, в сім'ях. Господі, один тільки Ти можеш, Господь, допомогти, бо багато може усилена молитва праведного. І тому то ми сьогодні переживаємо за наших дітей і благословляємо всіх наших дітей. Нехай вони будуть благословенні Тобою. Ми, Господь, приносили їх перед Твоє святе лице, і віримо, що ти не залишиш їх, Господь, що ти будеш з ними і збережеш їх для слави, для царства Твого, яке ти приготовив для люблячих Твоїх. Благослови. Я прошу їх, кожного батька і кожну матір, дай мудрості, Господь, правильно виховувати дітей, правильно поступати. Будь світлом, будь прикладом для своїх дітей. Ось що може змінювати наших дітей. Бо багато дітей, вони дивлячись на батьків, що вони не такі. І навіть до служителів приходять і розказують це все. Боже, ми це все знаємо, ми це все розуміємо, але не можемо зробити, то кличемо до Тебе, щоб Ти допоміг і дарував устройство в сім'ях і Твоє благословіння, і міняв наші сім'ї і нас у кращу сторону, щоб ми ближче приближалися до Тебе і укріплялися в Твоїй благодаті, аби ворог не руйнував ці сім'ї. Постав Твою огорожу і защиту Твоєї крові над нашими сім'ями, над нашими серцями, над нашим розумом, щоб ми ходили в благовінні і в страсі перед Твоїм святим лицем. Дорогий Господь, Ти чув ось ці записки, які я прочитував про наших братів і сестер, які мають багато проблем в своєму житті, і одна із них про дітей, які не слухаються і не хочуть служити Тобі. Господі, наверни їх до себе, почуй молитви цих батьків і благослови. І ті, хто дякують, благослови. Хто буде мати операцію, благослови руки лікарів. Нехай Твоя божественна рука сама проводить цю операцію, щоб ми могли прославити за те, що Ти дивний наш Господь і дивні діла наші, і ми це визнаємо. Господі, віддаємо всю Твою Тобі славу, яка належить Тобі. Останься з нами впродовж нашого життя. Якщо продовжиш цій трудовій неділі, збережи нас від зла, від гріха, нас і наших дітей, і наші сім'ї. І дай нам правильно жити, правильно поступати. Нехай Твому імені святому буде за все слава, бо Ти достойний слави. Вічний Бог, Отець, Син і Святий Дух навіки. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать,